Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Три трупа за два дні. 15 поранених щонайменше. Декілька людей поранені важко. За останні два дні на мирній Рівненщині і на мирній Житомирщині. Не в прости Господи ЛНР і не в ДНР. Не в прифронтовій зоні навіть, а в мирних областях на кордоні з Європейським Союзом. За минулі дві доби було три перестрілки. В селі Старе Село Рокитнівського району на Рівненщині, в Олевську на Житомирщині і в Дубровицькому районі на Рівненщині. Фактично повна бездіяльність місцевої поліції на місцях. Фактично повна ігнорування владою цієї катастрофічної проблеми, яка є в державі. Ви вдумайтесь, шановні колеги і шановні люди, які нас чують, що відбувається і на кому лежить відповідальність. Нас зараз ми маємо найбільший експортний оборот на рік з зерна, з кукурудзи, а по бурштину може бути ще більше, якщо нарешті це буде врегульовано законодавчим шляхом. Нам Бог дав таке багатство, сонячний камінь, бурштин, найбільше в світі його на нашій українській землі, на Волині, на Житомирщині, на моїй Рівненщині. І що ми бачимо? Мільярди доларів щороку йдуть не в бюджет, і відповідно не на пенсії, не на зарплати бюджетників, не на нові школи, не на нові лікарні, не на нові дороги. Мільярди доларів осідають в кишенях бандитів і контрабандистів. Вирубується безбожно український ліс, просто марсіанські пейзажі. Усі присутні тут, та послухайте, ви всі ці пейзажі бачили, марсіанські, коли тисячі гектарів лісу вирубаються. І вам абсолютно усім байдуже, тому що ніяк не реагує парламент. Саме на нас, шановні колеги, лежить відповідальність. Якщо законодавчо врегулювати проблему бурштина, то це мільярди доларів бюджет, які мають застосовуватися і на рекультивацію лісів. Це припинення цих бандитських розборок, цих бурштинових воєн, як уже рівненські, волинські журналісти пишуть. І саме, але що відбувається? В квітні місяці буде два роки, відколи парламент проголосував у першому читанні закон, де я маю честь бути співавтором разом з колегою з фракції Радикальної партії Андрієм Артеменком, закон про видобуток та реалізацію бурштина. Два роки скоро буде, відколи закон прийнятий в першому читанні. В другому читанні цей надзвичайно важливий закон не прийнятий досі. Я хотів би звернутися до керівника робочої групи цього закону, першого віцеспікера Ірини Геращенко. Ірина Володимирівна, скажіть, будь ласка, коли останній раз засідала робоча група по закону по бурштину? Якщо мені не зраджує пам'ять, в липні місяці. Більше, ніж півроку назад. А в цей час гинуть люди, в цей час держава втрачає мільярди і вирубується ліс. Дякую. Я тільки хочу повідомити.